Дніпропетровщина, Кам'янське. Тут проживає понад 200 тисяч людей. І усі вони у небезпеці. Бо на околицях міста роками зростає загроза. Придніпровський хімічний завод – це одне із перших підприємств із переробки уранової руди, яке спричинило екологічну катастрофу. Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів. Понад 40 років цей завод був рушійною силою радянської ядерної енергетики. Тоді навіть не замислювалися про наслідки цього екологічного лиха. Нині там перебуває близько 36 мільйонів тонн відходів, які можуть нести небезпеку сотні років, кажуть екологи. На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія – це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України. Нині, аби вирішити радіаційну небезпеку Придніпровського хімічного заводу, зібрали нараду. Очільник Кам'янського каже, це питання є нагальним. Сподіваюсь, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання. На нараді були присутні і депутати Верховної Ради України. Вони обговорили ситуацію на майданчиках, розробку та виконання проєктів, аби викорінити проблему радіації з наших земель. Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи, ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання. До обговорення залучили і міжнародних партнерів, наголошують депутати. Європейці готові нам допомагати, але ми маємо зробити домашню роботу по змінам до законодавства, по змінам до нормативно-правового регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, щоб вони могли самі своїм рішенням дійсно приймати ці невідкладні рішення і ці кроки робити для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту. Проєкти з усунення катастрофи фінансуватиме уряд Норвегії. Нині разом із іноземними партнерами владці визначилися з тим, що робитимуть першочергово для покращення екології у місті та світу загалом. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».